Мама, мама, давай, у меня есть. Что ж, друзья, доброго вже дня. На ворота навіть впусти. Поїхали. Не зірка переходить на чужу половину поля, шукає варіанти для пасу. І удар свого ж все ж таки забиває. І це забиває кращий бомбардир турніру. На сайті є список бомбардирів усіх ліг, і сам Комарчук Андрій, гравець команди Ліонс і Сазан. Ух. 5 матчів в групі зіграє. Трішки більше. А так, як команди в таку спеку грають, ще й про другу зустріч, важко. Дуже важко. Звісно, всі в рідних умовах. Так, ну це... Про це мови в пару моментів реалізованих. Буде бити. Заблокували, там не бив, а прострілював пас, але заблокували. І 1-1. І юніори зрівнюють рахунок. Швидко зрівняли рахунок, вийшло вперед. Непогана розпасовочка. Удар заблокований. Ів зберіг м'яч для своєї команди, віддав пас. Навіть. І гол, бо м'яч так пролетів. Гол, так. Поїхали. Другий тайм. 3-1 на користь юніорів. Другий там активно розпочав, як же розвернувся. Чотири-один. Зараз дуже небезпечний півпідкат. Можна отримати дуже болі. І, друзі, наступний матч у нашій трансляції. Після моменту. Я 5-1.
скажімо, підвезло тим, що голкіпер стояв в нужний час в тому місці. Та блядь! Не для команди зірка. Бо при такому розкладі... Олімпік забиває там 4-3. Якщо я Янбу повів рахунку, тому зірка поки що над. Не вдається зірці забити. А у юніорів майже кожна атака закінчується голом. Забиває зірка. Гол. Виходили 3-1, і друзі, у нас фултайм.